Круглий стіл на тему питання конфлікту інтересів в органах державної виконавчої влади, пошук кращих практик відбувся у Чернівцях сьогодні, 20 березня. Організатори – Чернівецька обласна громадська організація, Комітет виборців, Український інститут публічної політики та Європейська рада – намагалися розібратися у фактах, які наявні в практиці державних працівників, що виникають внаслідок конфлікту інтересів. Та результатом бачать методичні алгоритми дій для чиновників у разі виникнення певних ситуацій. На круглому столі також були присутні чиновники, представники виконавчих органів влади, а саме ОМВС, СБУ, податкової та інші. Про свій особистий приклад конфлікту інтересів розповів присутнім начальник головного управління ДФС у Чернівецькій області Михайло Синачак. Нещодавно, тижнів два назад, я, виконуючи свої обов'язки посадові, в суботу, вихідний день, тому що робочих днів не вистачає, приїхав під приватну оселю одного дуже високого посадового чиновника. І оселя займає 400 квадратів, згідно з законом України про очищення влади, він мав би пройти процедуру люстрації. Під його будівлею стояла службова машина у вихідний день і водій, який возив раніше мене як чиновника, тепер його. І цей водій, побачивши мене, доповів йому, що я на своїй приватній машині приїхав у службових справах під його будівлю, де він у вихідний день на службовій машині перебував. І це його обурило. При тому, що він, не перебуваючи жодного дня у підприємницькій діяльності, не маючи жодного підприємства, все життя на державній службі володіє житлом 400 квадратів, іншим житлом 200 квадратів, квартирою 100 квадратів, іншою квартирою 60 квадратів, двома земельними ділянками, машиною 2008 року випуску, то найкраща практика – це політична воля. Не йти на державну службу, щоб брати там хабарі. Такі випадки не є поодинокими. Саме тому організатори круглого столу працюють над проєктом, в рамках якого відбувається ця дискусія. Детальніше говорить керівник програми Українського інституту публічної політики Ігор Шевляков. Є така досить тривала міжнародна програма, метою якої є активізація громадянського суспільства у питаннях врегулювання конфлікту інтересів на державній службі. В рамках програми відбувається співпраця між чотирма країнами. Це, окрім України, це ще Молдова, Вірменія і Польща. Тобто все це, в принципі, в рамках східного партнерства відбувається. Аби звинувачення у конфліктах не були голослівними, а неправомірні дії покарані, важливо розмежовувати поняття конфлікт інтересів та корупція. З 26 квітня в Україні набуває чинності новий закон про запобігання корупції, в якому це передбачено, розповідає присутнім завідувач сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату Чернівецької облдержадміністрації Віталій Савкін. Питання конфлікту інтересів вказується в основному антикорупційному законі, це Конвенція ООН проти корупції. Там в статті 7 вказують, що всі держави-учасниці повинні вживати заходи щодо врегулювання конфлікту інтересів, і друге – врегульовувати конфлікту інтересів в питання декларування, яке також тісно зв'язано з конфліктом інтересів. Що стосується Буковини, то з моменту дії антикорупційного закону в Чернівецькій області правоохоронними органами було виявлено, постійно виявляються факти недотримання вимог конфлікту інтересів. Що саме запропонують буковинським чиновникам громадська організація Комітет виборців та Український інститут публічної політики, говорить заступник голови Комітету виборців у Чернівецькій області Ігор Баб'юк. Планується зібрати, узагальнити не тільки методику щодо врегулювання конфлікту інтересів, а також і позитивні практики, як на обласному рівні, так і на районному. От вчора, наприклад, позвонили представники ОМВС. Чи є тут представник ОМВС? Є. От вчора позвонили, вони сказали, от що, у нас є там певна кількість приписів і так далі. Нас будуть цікавити не приписи, нас буде цікавити, як службовець відреагував на цей припис, що він зробив, що було зроблено для того, щоб врегулювати цей конфлікт інтересів. Державним службовцям планують розробити та роздрукувати буклети з алгоритмом дій щодо невиникнення конфлікту інтересів та дій, якщо він таки виник. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.